Вітаю вас в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. У Миколаївському апеляційному суді продовжили засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 23 липня, було оголошено перерву. Потрібно, аби до апеляційних судів з'явились всі 19 фігурантів справи. Сьогодні суддівська колегія планувала зробити перекличку і подивитись, чи з'явились підсудні громадяни України. Зробити це не вдалося, а саме засідання тривало 1 хвилину 50 секунд. Прошу сідати. Судове засідання апеляційного суду Миколаївської області оголошується продовженим. В судовому засіданні буде розглядатися апеляційна скарга прокурора. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання. Апеляційний суд Миколаївської області доставлений конвоєм обвинувачених Довженков та Мінфьода та з'явилась перекладач Денисенко Тетяна Миколаївна. Зв'язок з Одеським апеляційним судом встановлено, але немає звукового зв'язку. Тому, хто з'явився до Одеського суду, довести не можна. Неможливо зв'язатись по технічним причинам, так? Так. А що спеціаліст у нас? Максим. Немає звуку через різні версії програми. А чого це воно так вийшло? Тоді було раніше, а зараз немає. Змінилися версії програми чи що? В Одесі змінилися. В Одесі змінилася програма забезпечення, так? В Одесі змінилася програма забезпечення. Ну, оскільки немає в нас технічної можливості безпосередньо спілкуватися із учасниками процесу, які знаходяться в апеляційному суді Одеської області, то немає можливості далі продовжити судове засідання. В зв'язку з цим оголошується перерва до 10 вересня до 10 години дня. Нагадаємо, що Ілічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень на Куликовому полі з метою повалення державного ладу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тисячу безпритульних собак стерилізують представники міжнародної організації «Чотири лапи». Про це розказали сьогодні під час брифінгу у Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції численності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватись з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. У Миколаєві на центральному стадіоні відбувся четвертий міжнародний професійний турнір зі змішаних бойових мистецтв ММАЙ. Турнір «Дорогу не скореним» організовують четвертий рік поспіль. У ньому беруть участь професійні ММА-бійці з України та за кордону. Змагання присвячені бійцям, які загинули під час антитерористичної операції. Вони приурочені до гибелі мого товариша Андрія Балагана, він воював в полку «Азов». Взагалі це перший азовець, який загинув на війні. Етнічно він був росіянином, але жив у Миколаєві останні роки свого життя. І одним з перших пішов і на Майдан, а згодом і на фронт. Чотири міжнародні бої. Будуть у нас гості із Франції, з Іспанії, з Киргизстану та з Молдови. Будуть три поясних поєдинки за звання чемпіонів. Тому я думаю, що доволі цікаво і дуже адреналіново буде сьогодні в октагоні. Цей турнір має статус професійного, тож за ходом змагань слідкували судді міжнародного рівня. Побіда засчитується достроково в случае здачі суперника. Перемога зараховується достроково у випадку здачі суперника, нокауту, больового та задушливого прийому та за станом здоров'я. Спортсмен не може продовжувати за рішенням лікаря. Ну і у секунданта є можливість у будь-який момент зупинити поєдинок, аби зберегти здоров'я спортсмена у наступних боях. Добавляй рукою, Міша. Добавляй, Все, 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 тримай!
першому двобої у найлегшій вазі на ринзі октагоні зійшлись спортсмен з Вінниччини Вадим Сакал та киянин Михайло Ісай. Бій тривав 2 раунди. Перемогу здобув Михайло Ісай, застосувавши больовий прийом. Михайло Ісай, ваша полісвязу! Дякую за організацію, дякую за те, що прийняли прекрасно в цьому місті. Емоції, емоції переможця. От, прекрасна погода, прекрасні люди, прекрасне місто. Свою перемогу киянин, представник клубу «Гуни» Михайло Ісай присвятив бабусі, що днями святкує день народження. Василина з міста Косово, в неї через 6 днів день народження, їй 75 років. От, я її люблю, вона мене виховала, прекрасна людина, сама найкраща бабуся. Серед переможців турніру і колишній військовослужбовець, боєць Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Андрій Савенко. На змаганнях його підтримував хресник. Це перший турнір, на якому я беру участь, професіональний бій, мій перший. Але я дуже давно хотів виступити на цьому турнірі, але теж захищав батьківщину, був в АТО. Він для наших хлопців, які захищали нашу батьківщину, які своїми, на жаль, своєю смертю дали нам мир та незалежність в нашій країні. На стадіоні за бійців вболівають миколаївці. Бій ось зараз був гарний. Задушливим прийомом виграв хлопець. Побачив оголошення в місті, вирішив провести час із другом. Бійці були хороші, гарний рівень. Якби все нормально. Давайте продовжимо дивитись. Зараз перший раунд. Я відкланяюсь. Мірсанан Агаларов виступав під азербайджанським прапором. Свій бій прокоментував так. На самом деле, очень плохо. Насправді дуже погано, дуже погано. Ось тут дуже видно у бою. У першому раунді дуже тяжко стало. Тому дуже погано. Але нічого, будемо і далі тренуватись старанніше. У турнірі взяли участь 22 спортсмени. На ринзі у двобоях зійшлось 11 пар. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Там на вас чекатиме наша ведуча Наталя Забазнова. Ну а я з вами на цьому прощаюся. Гарного вам дня!